Це Бородянка після рашистської окупації. Оце колись був житловий будинок, ви бачите, да? Який розстріляний російськими окупантами. Це вони розказують про те, що вони не стріляють по житлових будинках і захищають мирних громадян. От як захищає рашистська наволоч, сволоч мирних громадян, ми це бачимо по Бородянці, по Бучі, по Єпіню.